Станція Гребенів. Пару слів про це село, курорт. В свої часи, ну це з радянських часів, цей Гребенів, це був дуже крутий курорт. На рівні з Трускавцем, Моршином, Конче-Заспою. Тут мені місцевий, ну, начальник вокзалу, от розповідав ще колись давніше, що тут колись їздив прямий поїзд Відень-Гребенів, який привозив туристів сюди. Люди сюди приїжджали, відпочивали, пили воду, лікувалися. І база Зелем'янка тут така була, вона ніби є, закинута, чи хтось її купив. Це була взагалі одна з найкрутіших баз в свої часи. Так що нормально, вулиця Карпатська, 4, прикол. Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні ми поїхали в Гребенів. Карпатські чаї, колган, номер телефону тут. А зараз ми ліземо вгору, там трошки пізніше взагалі про Гребенів розкажу. Це дуже потужне село, дуже потужний курорт тут був, Зелем'янка. Ну, взагалі, я думаю, що про нього дуже цікаво буде послухати і подивитися, що я там нафотографую. А зараз вилізу на гору і покажу, що сьогодні буде в меню. От теж зараз тільки так замітив, набрало. Їхав в жару з відкритим вікном, от і маєш тої продублі. Ай-яй-яй. О, дивлюся, можна буде трошки листя черніки позбирати. Ну, черніка буде цього року? Буде, блін, є. Але, та де то, не раніше, як за місяць-півтора. Бо зима цього року була довга. Так що такі справи. От трошки брусніки листя можна буде поскубати. От як гарно брусніка, ну кам'янка, цвіте. Тільки цвіте. Ось ця старовинна церква. І от гора оця. Я завжди з неї, якщо чесно, офігіваю тут. Блін, який офігенний рівний трикутник. Просто таке враження, що то хтось штучно її виклав. Зверху зніму ще її. От така красота. Ну, тут дуже класні гори. Красиві. А от вам оса. Опа. Це бджоли, та то бджоли. Оси таки не роблять. Напевно, бджола то затусувалась. А оса тиріемет. Ні, ну свали звідти нафік. Що, наїлась і злетіти не можеш, ти жадіна гавядіна. Дивлюсь, колган є. Можна буде трошки покопати. Ой, блін, моя любима березка на цій горі. Я тут завжди люблю посидіти, перекосити. Тут рюкзак лишаю і піду зараз бродити, збирати вітаміни. Бляха-муха, вітаміни нужні. Ай-яй-яй-яй, так що їстить або з кондиціонером, блін. А коли сильна жара, нефік з відкритими вікнами їздити. Бо буде буба. Субота. Погода якраз бомба. Хмари, дощу нема, сонце не пече. Бачу, щось там в селі пиляють. Чути, бензопила. Отак, а я до чого веду? От. Соснові ті почки. Дуже класна штука. Вниз беремо банку літрову чи трьохлітрову. Пів банки отих соснових почок. А зверху засипаємо цукром. І ставимо, в принципі, в темне, тепле місце. І через місяць внизу буде такий офігенний мед сосновий. Так що той делікатес теж має бути. От джерело під деревом, так накрито, і як самотьоком йде джерельна вода до когось до хати. Послухаємо. От там трубка, тут пароколь забито, вода натікає сюди, потім трубка пішла, стікає сюди, а звідти самотьоком вона йде
хату кудись, от туди. І там напор, походу, капець сильний, тому що тут перепад висоти дуже великий. Отак, вічний двигатель. Дивився по синоптику, прогноз погоди. Після обіду має бути дощ. Ну і може бути. Там хмара чорна лізе. А тут небо взагалі просвіт. Зараз будемо бачити. А там вже, бачу, падає дождик. З'їв салат, напхав туди колган. Тому що рюкзак маленький. От я там трошки поназбирував всяких вітамінів. Економимо місце. Почав лити дощ. Впереді бачу такий домик недостроєний. Надіюсь, що там криша є. От домик такий біля річки. Надіюсь, що там криша є. Треба заховатися, бо то капець. Мені до вокзалу йти десь півтора години, а я вже мокрий. От така красота. От домик. Повезло мені, повезло. А от така красота після дождику. Він ще, звичайно, не перестав. Але от так всі гори запарували. От така бомбезна місцина. Тут так само яма, яку ніколи не засипає. Ну там уже мілина пішла. Тут коли вода прибуває, так само, пам'ятаю, на байдарках тут плавали. Не знаю, так зараз роблять, не роблять. Ну я такого принаймні давно не бачив. От краса яка. То що просто сезон не почався. Ще літо не пішло. А тут на вихідні, сьогодні субота. Тут мало би бути вже все в палатках, в машинах. Але літо попереду. Тече ржава вода. А запах. Радонова вода. О, от такий. Міст металу великий. Чи що? У нас сольона-сольона. Сама козирна полянка. Тут взагалі отака рівнина. Блін, класно, що сьогодні я так попав, що нема ні машин, ні палаток. Хоч видно, як воно гарно виглядає. Правда, хтось був, от костерчик. Він димів, я паличку підкинув, він загорівся. Отака красота. Ну, літо ще не почалось. Ой, розгорівся. Паличку кинув і все. Він той огонь, точніше костерчик, прямо чекав. Коли дровішки підкинуть, да? Красавчик. Ой, яка тут красота, йо-моє. Блін, так і хочеться лишитись на ніч. От, істочник. Отак все булькає знизу. Вода дуже сольона. Ну, яка глибина. О, нормально. А вода, ну, така собі. Не тепла. Але треба скупатись. Отакі суперові краєвиди, а я пішов купатись. О, діло в шляпі. А коли тут ще голий скупаєшся? Краса! Ляха-муха, красота! Біжу до речей, поки нікого нема, бо подумайте, якийсь непонятно хто. Дождик далі моросить, а мені по барабану. Там, а, до речі, номер картки в описі є. Там той раз, до речі, хтось мені щось там поскидав, бо на карточці стало більше грошей. До речі, скидуйте, можна навіть написати від кого. Я вам привіт передам. Фішка в тому, як після тої водички, такої сольоної, все тіло починає так, блін, ну так приємно пекти. Блін, змивати то не треба.
Хай воно попрацює трошки. Ну, блін, кайф. Ой, кайф, коротше, капець. Може той прич зійде. Курва. От, блін, зараза, продуло. Давно такого в мене не було. Навіть в школі в мене такого не було. Красавчик. А, може так ліпше. Пару слів от про ту воду. Ми коли тут якось відпочивали з палатками. Ну і місцева тут ходила, корови пасла. Та ми з нею розговорились туди-сюди. І вона розказувала, що колись, давно-давно, ще її там прадіди. Так соль була дефіцит, коли ж козаки там аж пензлювали по Млечному путі, десь там на Чорне море за солью. То соль брали звідси, от звідси реально наказали, от з того джерела, воно тут завжди було. Ну таке не було благорожне, бо зробили два колодця. А там, навіть я пам'ятаю, там просто була така ямка. Ну ніби як джерело, обичне джерело там з нормальною водою. І звідси брали воду на коромисло і, блін, з далеких сел ходили за тою водою і додавали її в їжу. От, і була соль. От такі історії. Дощик падає, гори парують. Красота. Блін, а мені йти? Йо-моє. Буду йти і мокнути. Іду, а тут така красота. Коники. Ой, блін, бомба. Біля річки собі пасуться. Привіт. Це взагалі прикол. Один в вагоні. Що за діла? Підтримай український контент, якщо він взагалі є. Підпишись на канал.